По минутам осыпается ожидание невозможного. Ранним утром просыпается для движения неосторожно. Короче, все, еду в детдом. Батя задал мне вопрос, как выйти из заноса. Я ему ответил, зачем. Итак, всім привіт! Це нова серія, з вами Вадим Аксьонов. І в цій серії ми будемо займатися зазорами на дверях. Водійській дверці саме. Так як в мене є проблеми там з тоніровкою, вона злазить і там я підгибав рамку дверей. Що, в общем, не пішло на користь, стало ще гірше. Тому будемо сьогодні знімати дверку та дивитися, в чому є проблема. І там також просіли, на самих дверях просіли петлі. Тому потрібно буде зняти, там, поміняти штоки на петлях. Скоріше всього вони вже і зносилися, і тому є просадка. Тому будемо займатися дверима сьогодні. Ця серія починається, чай, печеньки, погнали. І я розпочав вже тоніровку знімати. Ось залишився клей, зараз лезвією це все постираємо, можливо обезжиримо. Для тоніровки нам знадобиться сама тоніровка, лезвії гострі, тряпка, мильний розчин, коротше шампунь з водою. Так, затонував я вікна, хлопці, виглядає непогано, але є один нюанс з цими дверима, потрібно регульнути зазор. Так, а в цій серії я хочу зайнятися дверима. Давно мені писали, ніхуя в тебе зазори. Будемо сьогодні вирішувати питання. З пасажирською дверкою все нормально, і, кстати, ось я переклеїв тоніровку, хто пам'ятає, міг бачити, тут косячок такий було одірвано. Все тепер чітко. З цієї сторони теж більш-менш чітко, але є нюанс, через який я змушений зараз займатися дверима. Тому ми зараз з ринку відправляємося додому, де ми будемо займатися цими дверима. Так, погода не радує, скоріше всього прийдеться десь під гаражом це все зробити, щоб гарна картинка була, але можливо буде йти дощ, тому прийдеться в гараж переміститися. Коротше, затонірував двері і зразу закосячив. Да ти заїбал. В общем, є проблема з зазором. Ну, бачите, тут. А тут взагалі вже стало печально. В общем, я підігнув рамку, питаюсь вирівняти, і ось така проблема. Після чого тоніровка в мене, я б чуть-чуть припустив вікно, і тоніровку в мене зажувало. Ёб твою мать, блядь, стіни вікнами! Через оцей уплотнитель. Рамку прийдеться, напевно, назад гнути. Так що я зараз переодягаюся і повертаюся сюди вже з інструментом. Ось так прийшлось розібрати салон. Ну це все досить швидко у мене. На опиті. І тут зараз нижній пластик я відкручу, зніму. І так, щоб зняти двері, нам буде необхідно. В общем, ну я взяв головку на 13 і тріщотку з удлінителем. Ось тут є внизу є отвір, і тут зразу є два болта з гайками. Плюс зверху також один є. Зараз ми їх послабимо і подивимося, що буде далі. Так, а тут, звісно, посложніше вже, але все-таки реально. Прийшлось кріплення торпеди тут відкрутити. Можна, звісно, залізти знизу, відкрутити, так буде навіть проще. Взяти карданчика, удлінителя. Давайте зараз так, можливо, і зробимо.
was younger, told him, bitch, I'll make it bet. Yeah, 30 million streams, now as humble as it gets. I satisfy the soul, every goal I ever set in mind. Me, they out here plotting, but they know what to expect. Now, pause, candy. Все, притримуємо і відкручуємо. О, так, двері пішли. Так, зараз треба позову дружину на допомогу, щоб вона притримала мені двері, щоб вони не впали. До речі, мені дружина подарувала наборчик ось такий інтертуловських отверток. Хай буде, інструментів багато не буває. Особливо, коли у вас є автомобіль. Так. О, блядь, провода. Ну став. Ты ж дорого, я стриженный коротко. Да. Пока да. Так, не учел, що там зеркало. Треба щось підложити ще. Поки так, ложимо. Зеркало то нічого не буде. Все. Двері в нас зняті, хлопці. Якось так. Таврія без дверей. Ось так виглядає. Тут я ще не лазив. Так, там є закладна шайба. На ту сторону, понятно. Десь гайка в мене одна впала. Ну, тут я спробую максимально все зачистити і хоча б змащу під чимось. І так, скривати не буду. Чим, як його робити, сам не знаю. Це так має бути. В общем, зараз подивився в Ютубі, хто як робить ці петлі. І хочу взяти, десь в мене є клапан. Кажуть, що туди якраз він по діаметру повинен ставати. Попробуємо, звісно, вибити. Звісно, тут печально все. Вже, звісно, давно треба було цим зайнятися, але все відкладував. Ну, поки є час, займемось. Спробуємо спочатку вибити шток. Давайте спробуємо цей. Не знаю. Ну, тут воно намертво. В яку воно сторону? Спробуємо. Щось тонше. Нема нічого. Заебись! В общем, беру болгарку, зараз розріжу. Подивимося. При цьому треба накрию своєю курткою скло. Пластику нічого ці іскри не зроблять, а от на скло буде печально. Попробуємо, давайте ще разок вибити. О, пішов. От цей замочок, про який всі розказують. Я його різнув. І що, там нема нічого? Ні, щось є. Це отвертка. Так, відрізаю зараз кусок клапана, це буде наш новий шток. Скористався маленькими тисками. Ось петля знята і майже сюди заходить. Звісно, дверки не в самому кращому стані. Не знаю, яким чином забивати будемо, ну, пробуємо зараз. Все змастимо і заб'ємо. Так, як у нас петля? Ось так. Так. Будемо забивати зверху. Даже, то давайте шліфанем сліхотця. Та затягнемо. Нема у мене ніяких преобразователів, на жаль, щоб обробити. Беремо сварочний. І вже з розуму сходить. Так, одну петлю я вже заварив, вона остиває. Все класно. Тут розрізав так само. Розрізав
Ці запчасті це цей. І тут от цей шток. Зараз відрізаємо ось таку штучку. Друга петля так само розрізана і буде заварена. Так, з сваркою ми закінчили, 2 петлі відремонтовано. І ще раз поясню, це не інструкція. Сам подивився в інтернеті, таких відео є досить багато, як хто робить. Обираєте свій варіант, який вам найближчий до душі, і робите. І так, прийшлось мені залишити свою роботу, і машина стояла. Я її не трогав, але результат є, невеличкий вже. Вже зазор став менший, але все одно не можу ніяк побороти. Ну що, хлопці, можете мене поздравити, зробив нормально. Нормально. Зазор. Нормально. Зазор. Віргає. Також можете наблюдати, на порогах є вже рижики. Ну я не знаю, це по ідеї така комплектація. Чув, що воно з завода йде. Ніхуя собі, блядь. І так, як я все-таки зробив ці петлі, щоб вони працювали. Бачили самі, я по відосу в Ютубі зробив так само, розрізав їх, вибив шток і забив туди клапан. Розрізав клапан, якраз клапана хватило мені на 2 петлі, так як водійська в мене сама печальна. Прийшлось розсверлити отвори, де кріпляться петлі, де на петлі йде 2 болта торчать, і там 2 отвора. Прийшлось їх розсверлити, щоб трошки дверку подати сюди, щоб тут зменшити цей зазор. Зазор все-таки залишається великий, але дверка сходиться по канту. Йде на таврії кант верхній на дверці, і ось він тут сходиться. Все нормально. І понизу також. Дверка при цьому не просаджується і люфту на дверках немає. Разом з автомобілем ходить. Считаю, що все вийшло. А от з тоніровкою, бачите, ось тут є косяк. Це було при закритті вікна, тоніровку задирає. Це пользуватися. От йоп твою мать з тими вікнами нахуй, з цією тоніровкою. Сука, як тут не матюкатись? Пишуть мені, не матюкайся, некрасиво. Вибачте, ну це емоції. І так, продовжується історія, та ж сама з бензиновим фільтром. Пам'ятаєте, я замінив його. Там було якесь сміття і вода. І ось фільтр, погляньте. Ось сміття пливає нижче. Це бензин зверху і нижче вода. Тобто більше половина фільтра у нас заповнена водою. І ми хочемо, щоб наш автомобіль нормально їхав. І за етикеткою не видно, а там якесь є сміття. Схоже на якусь вату таке. Де воно там взялося? В баку було таке? Не знаю, бак я мив. Самі пам'ятаєте. У баку явно немає у мене таких отворів, щоб туди так просто потрапив, вода попала. І знову бачу, набираю воду. Ось бульбашка вже є. І дивіться, він такий сивий аж. От. І коштує цей бензин 32 гривні, так як це 92. Вже зараз на даний час 32 гривні. За що ми платимо гроші? От на відео чітко видно, де бензин, а де вода. Це я все, що зляв. Ні, по-любому треба ще підняти ціну. На гривнів 5 по-любому. Це ж, блядь, хуєнна якість. За що ми платимо? По-любому треба піднімати.
Сказати, що це конденсат від якихось перепадів. Ну, зараз у нас на дворі постійно холодно. Щоб там різкі перепади були, плюс-мінус. Ну, нема в нас так. Що там стільки влаги? Самі бачили. Не знаю. Пишіть свою думку. Чи це нам заливають в машину це? Чи це може бути якась проблема в машині? Я їбу, сука. Зараз буду плакати нахуй через ці железяки йобані, блядь. Не бать в шмірах, блядь, як той шміреник, нахуй. Як вони мене заїбали, ці железяки. І так, по результатам. В принципі, результатом я задоволений. Зазор зменшився, але не в ідеал. Все одно він залишається бути великим. Не знаю, я там вже настільки дирки розсверлив, скажімо так, отвори, де кріпляться завіси, розсверлив. Там вже досить мало залишається. Ще сверлити не бачу сенсу. Там, можливо, був невеличкий удар, із-за чого там є складка на кузові біля самих завісів кріплень. Тому, можливо, це є і причиною, чому зазор так уйшов. Спереду зазор біля крила мене, в принципі, задовольняє, а ось, давайте поглянемо. Ось тут, в принципі, зазор нормальний. По лінії ось цій все, в принципі, досить непогано. Тут йде гарно. А ось тут, чому він такий досить великий, не знаю. І вже ось тут зменшився. Тут був ще великий і став менший. І йде вниз досить таки маленький. В общем, купив ось такі свічі. Не знаю. Понятно, якесь гавно. Ну, в мене просто грошей не було на інші з собою. Зайшов в магазин, думаю, ось, хотів цю вонючку купити. І ще в мене було в кармані пару гривень, ось купив свічі. Так як на днях в мене накрилася одна, машина троїла, замінив свічу, поставив стару і все нормально. А ось, думаю, куплю, хай будуть новенькі, поставимо десь на днях, щоб було все нормально.